Космолот, готуймо перемогу. Наші збори для армії продовжуються. У нас ще є незакритий новий збір, який буквально вчора стартував, але вже 72% ми із необхідної суми зібрали. QR-код на вашому екрані, ви можете зі смартфона перейти на реквізити цього збору, на всі деталі. Про що йдеться? Це авто для розвідки повітряних сил. Анастасія Зазуляк, моя колега, головна редакторка сайту 24 каналу, продовжує цей збір, започаткувала його, вже мені підказують 78%. Зібрано, тобто залишається зовсім небагато, 22% від 250 тисяч, які необхідно зібрати на це авто. Повітряні сили – це наші стратегічні підрозділи, стратегічні сили, які обороняють наше небо. Тому не пошкодуємо, власне, гривні, 5-10 гривень, навіть невеличкий внесок наближає нас до цілі необхідної. Я впевнений, що сьогодні ми цей збір з вами, друзі, закриємо і завершимо. Що ж, до інших новин сьогоднішнього дня. Рухаємося через великі втрати під Вугледаром. Вугледар всі ми пам'ятаємо. Вчора бачили, як там горіли активно теж російські танки у степах. Там не така місцевість, як біля Креміної, де от дійсно сосни ростуть, соснові такі хвойні ліси. А там степи, відкриті поля, але росіяни там і далі нічому не навчилися і знову спробували атакувати на бронетехніці. Ця бронетехніка погоріла в них. Знову 155-та бригада вже майже добита, напевно, догоряє вже до кінця. Її там підсилили іншими підрозділами, і от вони всі вкупі далі, як ті барани, лізуть на Вугледар і горять у тих полях під Вугледаром. І ось наш генштаб повідомляє, що вже з'являються такі панічні настрої серед окупантів на цьому напрямку біля Вугледара. Там загарбники з так званого козачого загону, там є різні так звані добровольчі загони козачі, от вони вже відмовляються від участі у наступальних діях. Через значні втрати їх кидають у ці самовбивчі, суїцидальні атаки на Вугледар. І після того, як ці атаки захлинаються і зі значними втратами ворог тікає назад на свої позиції, то вже починаються відмови йти у наступ. Я зацитую. В зв'язку з провалом наступу і значними втратами вже в силі під Вугледаром, пишуть у нашому генштабі, особовий склад добровольчого так званого козачого загону, який був доданий до 155-ї бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту Росії, відмовляється від подальшої участі у наступальних діях. Отож, бачимо, що біля Вугледара у ворога нічого не вийшло. Кілька місяців вони штурмували це невеличке містечко шахтарське у полях, і все це закінчилося колосальною новою катастрофою для Росії. Це добрі новини. Хочеться, щоб і від Бахмута, від Солидару з цього напрямку ми теж чули подібні сповіщення, подібні повідомлення.